Доброго дня, всім привіт. В мене тут назвали купу регалій, я виглядаю дещо інакше. Ну то таке. Сьогодні спробую зробити максимально можливу науково-популярну лекцію з історії. Чесно кажучи, дуже боюся. Дуже складно витримати баланс між науковістю і популярністю. Тим паче, що на історичну тематику готовий поговорити практично кожен. Але вважаю своїм якимось обов'язком розмовляти тут, тому що довгий час істориків така була позиція, що ми одну історію пишемо для себе, для істориків, іншу історію ми пишемо для людей. І фактично таким чином академічні історики трохи пляли сук, на якому самі сидять, як то кажуть, бо з'явилося купа пропагандистських матеріалів, купа відвертого фейку. Ну що ж, почнімо. Я сьогодні говоритиму про міфи і казуси і пройдуся трохи по хронології. Напевно, один з таких перших міфів, про який я хочу поговорити, це міф про значення терміну «Малоросія». У побутовому якомусь сприйнятті українці дуже не люблять цей термін. «Малоросія» – це щось таке мале, незначне, це те, що нам нав'язали кляті москалі і так далі, і тому подібне. Погодьтесь, що таке є. Хто з вас хотів би себе назвати «Малоросом»? Ліс рук, як то кажуть вчительки у школі. Тобто, це дуже поганий термін для формування ідентичності. Але насправді термін «Малоросія», він веде витоку від пізньої Росії, асоціювався з трьома князівствами – Києвом, Черніговим, Переяславом, Київським, Чернігівським, Переяславським князівством. І по факту це був центр Русі, це був державотворчий центр. І в принципі в європейській традиції чимось малим прийнято називати щось зосереджене біля столиці. Малопольщею називають територію навколо Кракова, навколо давньої столиці. Малою Францією називають землі між Парижем та Орлеаном. Це дуже поширений термін у дискурсі 14-17 століття. Тому від початку Малоросія не мала жодних якихось негативних конотацій, вони були здобуті вже у пізніший час, у 18 столітті. Окей, їдемо далі. Щодо хронології, то другий міф, про який би хотілося поговорити, це міф щодо князя Святослава. Всі знають цього кремезного дядька, який, схоже, був там на справжнього козака, хоча козаків ще не було, і який був надзвичайно агресивним, і кожного разу, якщо він на когось ходив, то й писав таку фразу «Іду на ви». Такий якийсь неадекватний чувак, який постійно воює і постійно турбує своїх сусідів фразою там «Іду на ви». «Все, ви попали, я вже йду». Було б і один з його походів на Ви, це похід там на Болгарію. Він ув'язався у два болгарські походи, які потім втягнули його в війну з Візантією. І, напевно, було б дивно, якщо тут нема професійних істориків, дізнатись про те, що, вірогідніше за все, його мати Ольга мала болгарські коріння і була, ймовірніше за все, дочкою князя Симеона, і його похід на Болгарію – це був все ж таки похід з династичних причин. Він мав можливість отримати спадок, і хлопець йшов не на ви, він йшов за спадком. У середньовіччя взагалі як період – це доба, коли будь-які свої претензії територіальні чи то матеріальні потрібно було дуже виправдовувати з теологічної точки зору, з точки зору спадкування, з точки зору династичної, з точки зору ідеологічного якогось обґрунтування. Тобто не був він таким патологічним агресором, в нього були на це причини. Я сама з Дніпра. Дніпро – це такий козацький край. Було б дивно, якби я не розповіла
декілька міфів про козаків. Один з найпоширеніших міфів про козацтво, він, певно, спродукований Гоголем, про те, що козаки надуживали алкоголем. Ну, якщо ви почитаєте Тараса Бульбу, то, власне, на Січі нічого не відбувається, окрім того, що ці хлопці нап'ються, поки не в поході, страшенно нап'ються, йдуть бити шинкарів, там, які під Січі стоять, єврейське населення. Да? От. Ну, в принципі, у Гоголя є такий епітет, що там, якщо перевести на сучасні міри, козак там міг випити 3 літри горілки. І ви думаєте, ого собі, чувак, 3 літри міг випити. Нічого собі. Я реально була в шоці з цих цифр, коли там в 5 класі читала 3 літри горілки, та 3 літри рідини взагалі випити, це складно, а тут горілки. Але ну, насправді така річ, що горілка в плані 40 градусів – це винахід 19 століття. І козацька горілка була за своїм вмістом спирту приблизно 14-16 оборотів. Тобто щось близьке до нашого сучасного пива. Я ну, реально бачила хлопців, які можуть там випити за день 3 літри пива. Тобто, ну, звичайно, я не пропагую тут нічого, але ну, це вже якась реальність. От. У Дніпропетровську є така локальна байка, дуже цікава, з приводу вмісту спирту у козацькій горілці. Видатний дослідник козаччини Дмитро Яворницький якось знайшов штоф з горілкою, з козацькою, ну, не розпакований, тобто штоф прям з печаткою. Ну і всі про це знали, про це там в місті було на слуханні, ходили плітки, всі йому заздрили, все таке. В нього там справжня, з 17 століття, все там, як за часів Богдана Хмельницького, от, ну, йому всі заздрили. І от в 19-му році в місто входить Махно. Махно дізнається про те, що у Яворницького там є щось на схроні. І Махно, коротше, ну дуже хоче здобути цю річ. Коротше кажучи, Махно підіслав до Яворницького хлопців, кажуть йому махновці, типу, або ти з горілкою йдеш до батьки, або, коротше, музею твого не буде тут, хлопче. Рознесем, почом світ стоїть. Ну, Яворницький про себе думає, що Махно, який звик там нормально так вживати, ну, Махно явно не погодиться випити цю, коротше, сівушку в 14 градусів. Ну, він не зрозуміє цього. Коротше, Яворницький пішов до місцевої бабці, там, яка займалася такими речами, як самогоноваріння, купив хорошого первака, сургучем його запечатав, напоїв Махна ліповою горілкою, от, де здівся штоф Яворницького, по сьогодні невідомо. От. Ну, я трохи розповіла міфів, і до них ще повернусь. Там в нас названа лекція «Міфи та казуси». Значить, і оскільки ми вже там зачепили цей сюжет з козаками, горілкою і прочим, то я думаю, можна розповісти таку історію, яка ну, також дуже відома в моєму місті. Вона стосується взяття козака Сулимою. Тобто в 1635 році поляки побудували поблизу сучасного Дніпропетровська фортецю Кодак, побудували її в липні, в серпні її взяв Солома вже, простояла вона рівно місяць, хоча поляки казали, що там така фортеця, що ніхто не візьме там, ну, ні в якому разі. От. Солома дуже жорстко вчинив із усім гарнізоном фортеці. Тобто, ну, там страшенні були тортури щодо цих людей. Єдині 8 чоловік, які вижили з гарнізону, це були 8 польських гусарів, які перед тим були покарані комендантом фортеці Жаном Маріоном за також надуживання алкогольними напоями, і він їх відправив у дальній дозір. І фактично оце покарання, ну, врятувало цим людям життя. Так що
ну, інколи ну, трапляються такі казуси, що начебто дурна звичка от, залишила свідків події. Окей, повертаючись до міфів, певно, хотілося б щось сказати про там, часи 19 століття, часи українського національного відродження. Судячи з кількості людей там, на гривнях представлених, да, українське національне відродження було дуже потужним. Да, якась така річ, в яку були, ну, були практично усі включені. Да. Просто всі, хто не поза відродженням, це або москаль, або дурень якийсь, який не вміє читати. От. У історика Ярослава Грицака є ну, така, така класна алегорія з приводу чисельності українського національного відродження. У 1898 році свідомі українці поїхали святкувати у Полтаву річницю видання «Енеїди». Ну і вони собі їхали так компактно в одному вагоні. І от він абсолютно правдиво каже, що аби комусь прийшлось в голову підірвати той вагон, то Україна би в принципі залишилася без національного відродження. Тобто по факту українська еліта вміщалася у дуже зручний спальний вагон, і ну, це було все. В принципі, це гарна ілюстрація до того, що щоб змінювати хід історії, ну, не обов'язково заручатися якоюсь підтримкою надзвичайно великих мас, що у витоках змін стоять одиниці людей. Ну, ще один такий міф, який стосується 20-го століття, стосується Української національної революції 1917-1921 років. Це міф про те, що учасники революційних подій ну, були люди з надзвичайно великою свідомістю, з надзвичайно чіткою позицією. Тобто або білі, або червоні, або проукраїнські. Це було ну, реально від серця, від душі і як на Майдані. Ну, але насправді цифри доводять, що переважна більшість учасників воєнних і революційних подій, о, Віталій, привіт. Віталій, якщо що скаже, що я не брешу, чи брешу, бо він історик з Строган. Так от, щодо Української національної революції, переважна більшість людей, які були втягнуті в революційні, а потім воєнні події, вони бували одразу в багатьох арміях. Тобто читаєш біографію, там, о, 2 місяці за червоних, 3 місяці за білих, там, потім побував у українців, від українців втік, пересидів у рідному селі, прийшли ще раз, білі ще раз взяли по мобілізації. Тобто, ну, переважна маса була мобілізованих. І в ході громадянської війни була така практика використовувати цих мобілізованих, коли їх брали в полон, у якості бойових одиниць. Вони при першій можливості тікали, можливість, як середньостатистично показує, виявлялася через місяць-півтора, інколи два. Ну і по факту революцію 1917-21 років знову ж таки творили одиниці свідомих людей, а ну, маси переважно були, коли вітер подує. Ну і це вказує на там, важливість еліт у найширшому розумінні цього слова. Я б хотіла ще раз повісти декілька казусів. Один казус ми з Ксенією хрестили, як «Саваж завжди замерзає», а інший казус «У Василькові всі тормозять». Навколо Василькова за весь час писемної історії відбувалося ну, дві важливі такі події. Перша подія – це повстання Чернігівського полку, там, повстання Чернігівського полку 1825-26 років, бо воно тривало там на рубежі грудня-січня. І друга подія – це значить, прихід до влади директорії Української Народної Республіки.
Значить, що відбулося під час повстання Чернігівського полку? Чернігівці дізналися, що там декабристи програли на Сенатській площі. Вони підняли бучу, значить, на той час один з лідерів, Павло Пестіль, був вже заарештований, тобто вони були обезголовлені. Значить, в перші два дні наступ був дуже швидкий, дійшли до Василькова, у Василькові розквартирувалися, прогавили час, поки поїли, попили, хтось заснув. Урядові війська підійшли, все, Чернігівський полк було кинуто на Кавказ, офіцерів переведено урядові. Практично те саме було, коли оборонявся гетьман Скоропадський. Синьожупанна дивізія рушила обороняти Київ. Під Васильковом марш затормозився, військо зупинилося, розквартирувалося. Знову ж таки, підійшов Євген Коновалець з військами вже директорії, і синя жупанна дивізія, будучи без жупанів у Василькові, була практично роззброєна. Щодо Саваша. Саваш, значить, має таку тенденцію замерзати під час наступів. Серйозно. Значить, обороняє в 1920 році Врангель Крим. Від Фрунзе, який веде наступ представників Червоної армії. Тобто, що відбувається у Криму? Врангель разом з французами роблять багато укріплених позицій, виставляють артилерію на Чонгарі. В той час як практично ніяк не захищають Перекоп, тому що вірять, що тут же Саваш, там не перейдуть червоні війська, там все таке. Саваш все-таки не річка там сільська, яку можна по мілені перейти, тим паче кінотою, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Коротше, Чонгар укріплений, на Перекопі нічого нема. Жовтень місяць, в Саваші вода солона, для солоної води потрібна трохи менша температура для замерзання, ніж для прісної води. В жовтні місяці вдарили заморозки, Саваш замерзає, червона піхота йде по Савашу. Чудово. За буквально там декілька днів Врангель евакуйовується, все там, біла акація, цвіти міграцію. Та сама річ відбувається з Червоною армією в 41-му році. Оборона Криму припадає також на вересень-жовтень. І Саваш знову-таки замерзає. Дає фору вермахту. Я не знаю, наскільки цей казус актуальний, але, здається, Крим окупований, і про Саваш ще потрібно пам'ятати. Власне, все, що я хотіла сказати. Вибачайте, якщо вийшло сумбурно. Я намагалася зробити максимально популярну лекцію. Чи є у вас запитання?